Підготовка до виборів ділиться на два аспекти – політичний та технологічний. Виконання останнього обговорювали на прес-конференції, присвяченій підготовці міста до парламентських виборів, що пройдуть в Україні 28 жовтня. І за старою звичкою, яка вже перетворюється в традицію, нові вибори пройдуть відповідно до нового законодавства. Нашого міста буде створено 156 избирательных участков. И вот сегодня Анатолий Леонидович сказал, что, возможно, будет еще 157-й в СИЗО. Поэтому уже сейчас местные органы власти еще раз проверяют все места для размещения участковых избирательных комиссий. В законе четко прописаны размеры и требования к избирательным участкам, какие площади должны быть в соответствии с количеством избирателей, где могут размещаться участки, где не могут размещаться участки, и что, какой метраж нужен и сколько комнат нужно для размещения комиссии. Виконком Вінницької міської ради визначив 14 місць для розміщення політичної реклами. Політичним партіям і кандидатам у народні депутати дозволили розміщувати агітаційні матеріали до 26 жовтня. Там будуть встановлені спеціальні поверхності для розміщення політичної реклами, і ми, хочемо надіятися на те, що суб'єкти збирального процесу с пониманием отнесутся к тому, что заборы, дома, особенно фонарные столбы, не есть место для размещения всевозможных листовок. К сожалению, после выборов каждый раз очень много людей задействовано коммунальных служб на очистку и приведение в порядок, особенно столбов, опор для транспорта и фонарных столбов от агітації. Також на прес-конференції стало відомо, що перший заступник міського голови Володимир Кістіон віддав розпорядження провести перевірку доступності для людей з обмеженими фізичними можливостями до місця голосування, а також про процедуру голосування за відкривними талонами та голосування на дому. Кожен виборець, який вважає, що на день виборів він буде знаходитись у день виборів в іншій місцевості за якимись там своїми потребами, чи то на лікуванні, чи у відрядженні, може звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців або за місцем своєї реєстрації, або за місцем поточно потім наступного перебування про зміну місця голосування. І відділ ведення Державного реєстру, опрацьовуючи це мотивоване звернення, підкреслюю, мотивоване звернення, видають виборцю посвідчення. Дані цього посвідчення заносяться потім у списки виборців в примітках. З цим посвідченням і з паспортом виборець звертається на виборчу дільницю. Чоловік може голосувати на дому, тільки якщо він внесений в реєстр збирателів як НСП, людина, яка не спроможна самостійно пересуватися, або чоловік, який має медицинську справку, і він може голосувати на дому по состоянию здоров'я. Взагалі, у нас, ми посмотрели документацію медицинську, нет такого поняття, медицинська справка є, да, лікарняний лист. Що таке медицинська справка, що таке довідка? І хто її має право підписати? То ли врач, то ли фельдшер теж її має право підписати. Яка на ній має стояти печать? І що вона має, яку інформацію зберігати? Обговорювали і підписаний нещодавно президентом Віктором Януковичем закон про здійснення відеонагляду на виборчих дільницях. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».